Увага всім! Відзавтра в Мукачеві проведуть комплексну перевірку діючої системи централізованого оповіщення цивільного захисту міста із залученням всіх засобів доведення інформації. Електричні сирени, гучномовці, сигнали дротового мовлення. Відбудеться це з 14:30 до 15:00. Міськраді наголошують, під час звучання сирени евакуацію з приміщень освітніх закладів, вокзалів, різних підприємств та місцях громадського відпочинку проводити не потрібно, адже сигнали навчальні. Тому просять не панікувати. 16 жовтня у нас на території міста буде проводитися комплексна перевірка діючої системи централізованого оповіщення із залученням всіх засобів доведення інформації. Це і електричні сирени, і гучномовці, і по дротовому мовленню.